Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. На Тернопільщині вшанували жертв Молодківської трагедії. У квітні 1943 року нацистські війська спалили село Молодків, що у Лановецькому районі. Тоді загинули 617 осіб, серед них 92 дитини. 16 чоловіків спалили заживо у сільській кузні. На місці розстрілів зараз існує меморіальний комплекс «Музей Молодківська трагедія». Щороку селяни приходять сюди вшанувати загиблих. Священнослужителі проводять панахиду. Це стіна пам'яті. На ній викарбувані імена вбитих молодківців. На панахиду прийшли і очевидці подій 43-го. Віктору Куцюбі тоді було 9 років. Бачив, як, ну, як німці входили в село. От, ну, в касках все, вооружені. От, не знали, люди не знали, що вони мають ще робити. Пожили в село, а потім деякий час пройшов. Почали палити з того кінця, з тієї сторони. І хто підпадав, під руки розстрілили все. От, моїх навіть тут. Сестра двоюрідня 11 років мала, і брат мав десь 8 років, був розстріляний. Пані Антоніні було 12. Розповідає, німецькі військові схопили її та ще кількох дітей, але розстрілювати не стали, відпустили. Всі німці теж такі не були, які були трохи такими лисурніші. Те я бачила на свої, а нас гнали. Сюди зайняли в плен, гнали. То ми думали теж, що нас там, ну, може, й були постріляли, хто його знає. Ну, але не стріляли нас, відпустили додому. Декілька світлин спалених домівок і їх вбитих жителів зберігаються у музеї «Молодківська трагедія». Фото зробили наступного дня після розстрілів. Автор невідомий, каже директор меморіального комплексу Оксана Борух. Усі пам'ятки і документи, що залишились після знищення села, знаходяться у цьому музеї. Ініціатором створення музею сільського був вчитель історії Мельничук Іван Гаврилович. Він був маленьким в той час, коли село палили, і його загинули батьки в цей день. І ось коли він вже виріс, вивчився, став вчителем, він виношував цю ідею створення музею, щоб увічнити пам'ять такої страшної трагедії свого села. Цьогоріч у Молодкові відкрили ще один пам'ятний знак усім загиблим за волю і незалежність України. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Учні, педагоги, рідні зібрались в Домі печалі у Тернополі, щоб попрощатись з заслуженим вчителем України, кандидатом педагогічних наук Миколою Николиним. Він викладав в українській гімназії імені Івана Франка. В останні роки життя керував лабораторією обдарованої дитини Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Був автором багатьох навчально-методичних програм та підручників з християнської етики. На 56-му році життя зупинилося серце тернопільського педагога Миколи Николина. Для когось вчителем був, хто є молодший, для когось був наставником, для когось був колегою по праці, по роботі, для когось був керівником в певному відділі, департаменті. Всі ми прийшли нині, щоб його провести і віддати йому шану. Слава вчителя видна в його учнях. Добре ім'я вчителя проповідується і поширюється по світу через учнів того вчителя. Одним з тих учнів можу і себе віднести в певній мірі, бо слухав не раз і його лекції, і слухав не раз його повчання. На похорон прийшли учні Тернопільської української гімназії імені Івана Франка, щоб вшанувати вчителя. Коли Миколаївич спитався мені людини такого характеру міцного, він ніколи не бачив, що він піднімав голос на когось, щоб він максимально добре, максимально вихований, розумний. Він став, він, жодний вчитель так не ставився до учнів, як він. Також попрощатися прийшли і освітяни. Особисто для мене і для багатьох освітян міста Тернополя Микола Миколайович Николин був світлою людиною, добрим наставником, хорошим другом, мудрим начальником.
він умів знаходити в кожній людині те світло, яке допомогло би їй розкрити себе якомога краще. Дуже любив дітей. Вони до нього горнулися. Останні роки, коли він створив клуб, він дуже ним гордився. Він дуже хотів, щоб якомога більше дітей було разом з ним у цьому клубі. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини. Майже 300 осіб зі всієї України беруть участь у найбільшій тереновій спортивно-патріотичній грі гурби «Антонівці». Вона проходить у лісі між Тернопільською і Рівненською областями. Розпочалась 29 квітня. Продовж 3 діб учасники живуть в лісі, наметів та організованого харчування немає. Гра проводиться в пам'ять найбільшого бою УПА проти НКВС, який відбувся у квітні 1944 року. Це два курені, леви і вовки. В кожному більше 100 учасників. Впродовж 60 годин вони борються між собою. Мета гри – захопити прапор суперників. Дуже близькі умови до тих, які, в яких жили українські повстанці. В таких умовах молодь пробує себе, знайомиться, знаходить нових друзів. Кілька років тому організатори додали у гру третій курінь – диверсантів. У нього входять досвідчені гравці. У нас 30 людей. Ми, в принципі, робимо цю гру цікавішою і динамічнішою. Коли два курені вже знаходять прапори і провели якийсь масштабніший бій, відповідно, динаміка гри падає. Якраз цей курінь диверсантів вводить цей баланс і тримає всіх у напрузі. Раніше я грав за диверсантів. Диверсанти в основному не боролися за життя, не боролися за виграш. Зараз граю за левів, за курінь повноцінний. І тут трохи інша тактика. Тут треба боротися повноцінно за своє життя, розуміти, що кожен бал, кожне очко – це є спільна заслуга або спільна втрата. У квітні 1944 року тут, поблизу урочища Гурби, на межі між Тернопільською та Рівненською областями, відбувся найбільший бій між силами УПА та військами НКВС. Перемогли радянські війська. Вони спалили навколишні села Гурби та Антонівці, а всіх місцевих жителів вивезли. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Гра закінчиться сьогодні вночі. 2 травня оголосять результати змагань. На Тернопільщині у Збараській виправній колонії обвінчалась одна із засуджених. Обряд церковного весілля за 55 років існування установи відбувся вперше. Церемонію провели у капличці на території колонії. Чоловік Яни Валентин на 15 років старший за неї. Молодята познайомились багато років тому, ще до засудження. Взяти шлюб вирішила наречена. Каже, для неї важливо попросити благословення для їхньої сім'ї у Бога. Я і діти дуже довго, чоловік дуже довго моляться на благословення цієї сім'ї. І я вважаю, що дуже великий гріх після, як тільки розписатися, так, а не вінчатися. Ми ж вінчанням беремо благословіння. І якщо не повінчатися, ми самі відказуємось від благословіння. А в молитві просимо. Я вважаю це дуже великим гріхом і дуже негарно. Тому я вирішила повінчатися. І, по-друге, я дуже впевнена в цій майбутній сім'ї. Чекати дружину Валентину доведеться ще майже 10 років. Поки що вони зможуть бути разом 3 дні раз у 2 місяці. Після весілля їм надали додаткових 3 дні, які молодята проведуть у кімнаті для побачень. За місяць часу вони подали відповідні документи в нашу селищну раду. От, чекали, момент очікування відбувся, значить, ніхто з них не передумав. От, і, значить, сьогодні відбулася реєстрація цього шлюбу. Кожна жінка мріє вийти заміж, бути нареченою. І чоловік просто супер, молодець, не кожен зміг би так. Тому що в Яни срок великий, йому прийдеться ще її чекати, але вона
умничка, вона працює, доказує свою виправленість. І до новин спорту. Маленькі тернополяни віком від 2 до 12 років змагались у велосипедних перегонах «Круті віражі», які провели у парку імені Тараса Шевченка. Участь взяли 70 дітей. Більше у наступному матеріалі. Трирічний Павло Денисюк прийшов на змагання з братами та батьками. На біговель їздить 2 місяці. Хлопчик каже, хоче перемогти. Я теж люблю їздити на велосипеді. Я всіх обжену. Наймолодші учасники віком від 2 до 4 років змагалися на біговелах та самокатах, долаючи дистанцію 400 метрів. Дворічна Маргарита Процик перша бере участь у таких перегонах. Розповідає, їхати було неважко. Я швидко їду на велосипеді. Учасники старших вікових категорій їздили на велосипедах. Одна із них – Аліна Василик. У віковій категорії 11-12 років дівчинка посіла перше місце. Вона розповідає, що вдруге долучилася до цих змагань, адже це нагода весело провести час з друзями. Брала участь вже у марафоні для дорослих. Ми їздили навколо озера. Це було вже більш такий вищий рівень, було надзвичайно складно. Але це досить такий великий досвід. Я від цих змагань отримую море позитиву. Головний суддя крутих віражів Олександр Бірюков зазначає, такі заходи проводять, щоб залучити дітей до занять спортом і популяризувати здоровий спосіб життя. З метою популяризації здорового способу життя, залучення молоді до активних занять фізичної культури і спорту і з метою популяризації велосипедного спорту проводять масові змагання серед тернопільських малечів. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини. Тернопільські флорболісти із клубу «Вікторія» здобули перше місце на чемпіонаті України, який проходив у Львові. Крім того, деякі з них вибороли особисті нагороди. Зокрема, Максим Макар отримав звання кращого гравця півфіналу у категорії U14, Ярослав Пасєка – кращого бомбардира України у категорії U12 та Артур Лівень став кращим воротарем України у категорії U14. Фінал був надзвичайний. 2 періоди по 15 хвилин чистого часу завершили з рахунком 0-0. І перейшов час в овертайм. І залишається 4 хвилини до кінця, і наші ворота потрапляють в штангу. Це, можна сказати, Бог нас просто помилував. А потім за хвилину 0,4 секунди до кінця Макар Максим забиває з передачі Пасєк Ярослава, і ми перемагаємо кубок U14. Команди в категорії U12 їх було 8 команд, в категорії U14 також було 8 команд, і в категорії U16 – 3 команди. На протязі 3 турів вони боролися за те, щоб вийти у плей-офф фінал чемпіонату України. І у місті Львів цих вихідних відбувся фінал, і тернопільська «Вікторія», клуб, який представляє наше місто в чемпіонаті України, в U12 вийшли з першого місця, набравши 36 очок, і в U14 вийшли з 4-го місця, набравши 18 очок. Цього тижня на Тернопільщині буде історично найтепліший за останні 60 років травневий тиждень, каже завідувач сектору організації робіт обласного центру з гідрометеорології Оксана Суфінська. За її словами, середньодобова температура перевищуватиме норму на 2-6 градусів. На найближчі дні на Тернопільщині очікуються нестійкі погодні умови, в основному, які будуть обумовлюватися впливом теплих повітряних мас півдня та проходженням атмосферних фронтів. Очікуємо при проходженні атмосферних фронтів короткочасні грозові дощі і достатньо високі температури повітря. На 2-3 травня нижчі температурні показники коливатимуться від 10 до 15 градусів тепла, дені становитимуть 24-29 градусів вище нуля. Подібного характеру погодні умови спостерігатимуться на Тернопільщині до кінця цього тижня. Також варто зазначити, що такі температурні показники, які ми спостерігати будемо в найближчих кілька днів, вони є наближені до історичних максимальних значень. Це всі новини на сьогодні. Побачимось!